понад 3 кілометри забігу, 100 підтягувань, 200 віджимань та 300 присідань. Саме такі вправи мають виконати учасники всесвітньо відомого челенджу Мерфі. Ми його прийняли від рятувальників Київського гарнізону для вшанування пам'яті героїв, які загинули в Чорнобилі. Тест на силу і витривалість наважились пройти 12 чоловік. Тут рятувальники з Дніпра, Павлограда, Кривого Рогу та Апостолового. Звісно, це дуже важко. Для цього хлопці працюють, готуються. І такий тест потребує і фізичної сили, і витривалості. Але їм це під силу, так? Сподіваємось, що так. З фестивального причалу хлопці біжать до Монастирського острова. Саме там мусять відпрацювати основну частину челенджу. У часі не обмежені, але всі нормативи мають виконати якомога швидше. Результати підраховує командир. По присіду тебе ще 160. Сушку плюс 40 отжимай. Все, у тебе 100 вже на отжимання. Хлопці кажуть, їм не заважає ні погода, ні повне бойове спорядження, яке важить 20 кілограмів. Їхня робота вимагає бути завжди у формі, тому тренуються рятувальники кожного дня. Завдання всі не складні, але після бігу, коли дихання чогось збивається, то є трохи складніше робити ці вправи, особливо підтягування. Наостанок челенджу знову забігу понад 1,5 кілометри. Рятувальники вже не такі жваві, як на початку, але фінішу дістаються. Особовий склад учасників змагань по проведенню тесту Мерфі виконав поставлену здачу на 100%. Доповідав Хомячук. Дякую вам! Молодці! Хто ми? Дніпр! Хто ми? Дніпр! Хто ми? Хто ми? Хто ми? Дніпр! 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 По завершенню спортивного заходу вогнеборці Дніпропетровщини передали естафету всім рятувальникам України. Інна Тернець, Євген Куденцов, Open News, телеканал «Відкритий».